Ну що ж, друзі, чергова фінансова допомога для українських біженців в Польщі, яка буде складати 12 тисяч злотих. І ця фінансова допомога буде спрямована для батьків, у яких є більше як двоє дітей, і звичайно ж всі деталі та нюанси тобто, хто може претендувати. І що для цього потрібно, я зараз, друзі, вам постараюся пояснити та невдоволення поляків відносно цієї програми, яка стала доступною для українських біженців. Нагадую, друзі, для того, щоб не пропускати свіжі випуски та перевірену інформацію з Польщі, вам необхідно підписатися на цей канал. Ну а ми, друзі, переходимо до основної інформації. З 23 квітня уряд Польщі вирішив дозволити. Українським біженцям подавати заявки до такої програми, яка називається в Польщі Роджінний Капітал Опікунчем, вона недавно з'явилася. Але, друзі, на кожну другу та наступну дитину ви зможете отримувати до 12 тисяч злотих фінансової допомоги. І звичайно ж, якщо дітям буде не більше як 35 місяців і не менше як 12 місяців. І, звичайно, що ж потрібно для того, щоб подати заявку. Коли вашій дитині виповниться 9 місяців, ви зможете вже подавати заявку. Якщо ви встигнете подати цю заявку до 12 місяців, поки дитині виповниться, то протягом наступних 12 місяців ви будете отримувати по 1000 злотих цієї виплати. Наступний випадок, коли дитині буде вже більше як 12 місяців, і ви знову ж таки подасте заявку, то в такому випадку протягом наступних 24 місяців ви будете отримувати виплату у розмірі 500 злотих. І, звичайно ж, пам'ятаємо, що ця виплата буде лише до 35 місяців, поки виповниться дитині. Ну і звичайно ж, як же ж, що потрібно для того, щоб скласти цю заявку? Необхідно всього навсього мати це песель батькам і песель, звичайно ж, дитині. Ну і звичайно ж, рахунок в банку, куди будуть вам і приходити ці кошти. Також, друзі, коли ця програма стартувала, досить багато поляків з'явилося незадоволених. Я думаю, ви прекрасно розумієте, чому вони незадоволені. тому що чому українці мають отримувати цю допомогу? Адже це ж великі кошти будуть спрямовані для українських біженців на цю допомогу. І поляки не згодні з цим. Звичайно ж, не всі. Але хочу звернутися до вас, друзі поляки, тому що багато наших українців зараз тут працюватиме в Польщі, які працювали раніше. І таким чином вони підтримували фінансову економіку. І, звичайно ж, будувалися дороги. А в цих компаніях автодорожних то працювали українці, і не всі поляки там були, а досить багато українців. Працювали багато фабрик, і зараз працює. А ці кошти, які платяться, податки так від наших зарплат українців вони надходять в бюджет Польщі. І завдяки цим грошам кожен із поляків, з українців, з інших національностей в Польщі отримують фінансові виплати. Тому ми один без одного, напевно, довго не протягнемо. Тому що якщо всі українці відмовляться від роботи в Польщі, хоча вони цього не зроблять, то тоді польська економіка може постраждати. І для цього польський уряд. Дає такі можливості для українців, для українських біженців, які постраждали або ж виїхали, евакуювалися від війни в Україні. Тому давайте будемо якось домовлятися, жити мирно і не сваритися. Я думаю, що польський уряд все-таки знає, що робить, і він є в європейському союзі. Польщі також будуть підказувати, як робити правильні кроки, і сподіваюся, що ми йдемо до консенсусу. І, звичайно ж, в майбутньому будемо точно тісно. Співпрацювати. Хочу вам, друзі, також, дорогі українці, повідомити, що це не всі поляки будуть протестувати проти цієї програми, і все буде добре. Від 23 квітня, нагадую, ви можете складати цю заявку до цієї програми. Ну і звичайно ж, всі контакти я вам залишу в описі до цього відео. Телефонуйте та подавайте заявки, якщо у вас є двоє більше дітей, яким. Вік, у яких вік від 9 місяців до 35 місяців. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, це була корисна інформація. Побачимося в наступному випуску. Слава Україні та героям слава!